Слава нації! Смерть ворогам, пані та панове! Ми пропонуємо вам цю студію в особливий тиждень. Тиждень перед черговою річницею відновлення незалежності нашої з вами держави. І говоримо про унікальну постать, хоч, звісно, кожна із тих постатей, які ми розглядаємо у нашому проєкті, завдяки вам, у проєкті «Ген українців» – постать «Гетьман». У цьому проєкті «Ген українців» ми ще про гетьманів не говорили, але натомість ви можете повернутися до попереднього проєкту «Велич особистості» і там віднайдете кілька знакових гетьманських особистостей. Наш герой – гетьман унікальний. Той гетьман, який став першим емігрантом. І той гетьман, який написав першу європейську конституцію. Хоч певна частина українського суспільства сором'язливо уникає цю тему, не називаючи цю конституцію, яку створив він, чи середовище людей, яке його творило, саме першою європейською конституцією. Я думаю, що ви вже здогадалися, про кого мова. Бо як же ж у цей тиждень, перед Днем Незалежності, не говорити саме про гетьмана Пилипа Орлика. Ви можете споглядати портрет Пилипа Орлика і звернути увагу на хронологію його життя. І відразу зробити висновок, що ось це тере між датою народження і датою смерти насправді вміщає у себе глибочезний шлях видатної особистості. І, мабуть, дуже знаково, що в цей час страшної московсько-української війни ми відзначаємо, рахуємо 350 років від дня родин Пилипа Орлика і 280 років від дня його смерти. Чи приходимо ми до тих роковин великого гетьмана зі знаннями про нього? Я зауважила, що останнім часом, з часом вибуху цієї війни, навіть на каналі «Єдиних новин» з'явилася низка історичних програм. Що ж це сталося? Відбувається опритомнення? Нарешті починають розуміти, що без знання своєї історії не буде майбутнього, не буде сьогоднішнього дня? Чи це буде довго, чи це буде системно, чи це буде тільки до того часу, поки ракети не будуть влітати у наші душі? Ми ж натомість це робимо системно і послідовно. Кожного тижня від 2014 року до 2022. І дякуємо вам, що ви стали жертводавцями цього проєкту, який тільки завдяки вам може продовжувати роботу. Власне так, як продовжував свою роботу за вкрай складних суспільно-політичних обставин він, Пилип Орлик. Оцей вигнанець з Україною в серці, який насправді не мав в собі, мабуть, жодної краплі української крови. Але сила української ідеї, сила української самостійності настільки притягнула до себе свого цього чоловіка, що він усе своє життя боровся за неї, за нашу з вами Україну. Тому пропоную цитату на екран, аби ми разом з вами спільно порозмислили над нею. І, звісно, що цю думку наклали на теперішні суспільно-політичні обставини. Бо хоч про кого ми з вами говоримо, хоч в яку історичну давнину ми сягаємо, ми говоримо про сучасні проблеми. Тому що історія – це доля кожного з нас. Це причина того, що сьогодні відбувається. Отже, думка від Пилипа Орлика. Ніколи не перестану шукати всіх легальних засобів, щоби заявити мої права і права моєї нації на Україну. Голосно кричав він, перебуваючи на далекій еміграції, в абсолютно безнадійному становищі, як це він вже зрештою усвідомлював, але не переставав боротися. Отже, до сучасного. Це я звертаюся до тих, які вважають, що життя треба мірити сьогоднішнім днем. А я так не вважаю. Сьогоднішнє – це наслідок того, що було вчора. Отже, 4 липня 2022 року в Україну прибула пані прем'єр Швеції Магдален Андерсон. І не просто прибула з візитом в Україну, щоб зустрітися з президентом України. Вона привезла нам унікальний документ. Цей унікальний документ – це лист Карла XII від 1711 року
де король наказав визнати державу Запорозьку Січ. Зверніть увагу, король наказав визнати цю державу тому і тільки тому, що ця держава мала військо. І це військо 300 років, чуєте, 300 років змагалося за свою державу. Щоб визнати цю державу на чолі із ким? На чолі із Пилипом Орликом. Раніше ця копія листа зберігалася в Національному архіві Швеції. До речі, у вас виникне, напевно, запитання, чому це? Шведський король мав визнавати і закликати до визнання самостійності держави, що називалася Запорізька Річ. Тому що це так звана передмодерна доба. І в цю передмодерну добу вважали, що державу може очолювати тільки представник династії. Українська княжа династія вигасла. Тому для того, щоб очолювати державу, представники нашого великого народу, що стали на чолі національно-визвольних змагань, шукали протекторату у тих державах, на чолі яких стояли династи. І ось Пилип Орлик, а перед тим Мазепа, а перед Мазепою ще Богдан Хмельницький, я сподіваюся, ви це розумієте і знаєте, шукали цього протекторату саме у короля Швеції. Хмельницький у Карла X, а Пилип Орлик і Мазепа у Карла XII. Наш президент Зеленський, цікаво, чи він знав про це раніше, але зачитав дуже важливий фрагмент із цього листа, і складається таке враження, шановне панство, що писано це сьогодні. Сьогодні або, можливо, 24 лютого 2022 року. Щоб якнайшвидше втілити в життя статтю про волю України та всіх козаків. Щоб всій Україні та війську Запорозькому при нинішньому полководцю Пилипу Орлику повернути давню свободу. Володіння своєю землею та її колишні кордони, щоб відтепер цей народ став незалежною державою і більше ніколи, а далі іде найважливіше, те, що влучає сьогодні у саме серце нації, щоб більше ніколи не підлягав покорі чи захисту царя. Звісно, що йдеться про захист від московського царя, який ніколи не був захистом, а завжди був смертю для українців, і Батуринська трагедія це підтвердила у листопаді 1708 року, але українці забули про Батурин. Тому українці у своїй свідомості, певною мірою значна частина українського суспільства не пов'язує зв'язок між трагедією в Батурину і трагедією в Бучі, коли в Батурині було убито, зарізано, залито кров'ю, щонайменше від 12 до 15 тисяч українців. І саме тоді, наголошую, москалів почали називати кацапами, тому що кацап з тюркської означає різун, а вони реально різуни, бо називати їх москалями – це, направду, ідентифікувати без жодної негативної конотації. Натомість кацап має конотацію убивці, різуна, і ми тепер, на жаль, переконуємося в цьому дуже буквально. Отже, він походив насправді з чеського роду. Цей чеський рід мав кілька гілок. Гілки його мешкали і в Чехії, і в Прусії, і в Польщі. І одна із гілок мешкала у цій державі, якщо це можна назвати сьогодні державою, з якою до нас летить максимальна кількість ракет, тобто Білорусь. Саме з цієї останньої гілки, білоруської, походив його батько Степан. Батько-войовник, батько, який загинув у польсько-турецькій війні під Хотином 1673 року. Тому маленького Пилипа в основному виховувала мама, яка походила також не з українського роду, а походила з литовсько-білоруського роду, називалася Ірина тим грецьким іменем, походила з роду Малаховських, Володкевичів. Маєток мали під Смоленськом, але що швидше зростав Пилип, то виникло бажання продати цей маєток, особливо після героїчної загибелі чоловіка, і переїхати до Києва. Так, майбутній гетьман України ступив на нашу святу київську землю, яка сьогодні є вузлом основних проблем в цілому світі,
де сьогодні, власне, кується нова система світової безпеки на нашій з вами землі. Пилип народився 11 жовтня 1672 року в селі Косуті, наголос саме такий. Для мене це також відкриття і дуже цікаво, чому саме такий наголос Косута. Мінська область, Білорусь. Панове, мало минути 335 років, чуєте? 335 років, Боже, які ми заповільнені у знанні своєї історії. Можливо, через те ми сьогодні платимо таку високу ціну за те, що не шануємо того, що формувало фундамент нашого незалежного дому. Отже, повторюю, аж за 335 років, 2007 року, в цьому селі Косута встановлено пам'ятний знак на честь Пилипа Орлика. Цікаво, що сьогодні з тим пам'ятним знаком. Навчався в Єзуїтській Віленській академії, а потім після переїзду до Києва у Києво-Могилянській академії, яку закінчив 1694 року. Мушу загострити увагу тут на саме Києво-Могилянській академії, бо зі стін цієї академії вийшли не лише добрі люди, зокрема такі, як Пилип Орлик, а вийшла величезна кількість зрадників, які ще й поїхали будувати Московську імперію. Сьогодні ми також за них платимо. І про одного з них, звісно, що я сьогодні згадаю. Саме там, у Києво-Могилянській академії, на нього мав вплив один чоловік – Степан Яворський. Ми, галичани, добре знаємо цю постать, бо він походить, власне, з Галичини. А саме із, якщо говорити теперішнім адміністративним поділом, то Турківський район, не знаю, чи сьогодні це Турківський район, чи якась там ОТГ, але це біля Турки на Бойківщині село Явора. Чому я наголошую на тому? Та тому, що цей зрадник Яворський, якого ви можете спостерігати за моєю спиною, він став президентом Святішого Синоду Православної Російської Церкви при Петрі І. Ось звідки сягає наша релігійна трагедія. Ось звідки джерело нашої проблеми Московського патріархату в Україні сьогодні. Ось звідки не заборонена Московська церква, яка завжди була під відділом Федеральної служби безпеки держави-ворога Московії. Цей Яворський, який був учителем Пилипа Орлика, з наказу Петра І, оцього ката України, як слушно висловився про нього Тарас Шевченко, оголошував анатему основному натхненнику Пилипа Орлика, гетьманові Мазепі. Ось як страшно переплелися долі людей, деякі із них повели нашу країну кривавим інтернистим шляхом. Тому що кожен український зрадник – це насправді сьогодні ракети у наші міста, у наших дітей і у наше майбутнє. І ми повинні це знати. Аналізуючи нашу історію і говорячи про подвиги наших предків, ми маємо давати цілісний аналіз і гостро засуджувати тих, які зраджували цю святу землю, як, до прикладу, Яворський. Пилип Орлик згодом буде писати йому цікавого листа. І це також намалює портрет Пилипа Орлика і Яворського одночасно. Але наразі я хочу звернути увагу на те, що 31 жовтня 708 року Петро І написав лист місцеблюстителю патріаршого престолу в Москві, оцьому Стефану Яворського. Це ж треба було йому з турки допертися до Москви, щоб з тої Москви тепер, увага, утруювати українські душі. Бо набагато страшніше, коли завойовують твоє серце і душу, ніж коли завойовують територію. Бо коли не вдалося взяти душі і серця твого, то ти територію собі обов'язково повернеш. Тому цей чоловік на прізвище Яворський пішов на службу сатані і продав душу свою. Так от, Петро І наказав щодо Мазепи йому таке: «Того раді дозвольте онаго за таку його справу публічно в соборній церкві прокляття накласти». Ви ще десь знаєте в світі церкву, яка проклинає? Проклинає в церкві. Ми ж знаємо, що християнство – це релігія, яка закликає до любові, яка закликає до прощення. Але я запитую, до любові до чого? Звісно, що любові до добра. До прощення зла? Ні. Зло можна простити тільки тоді, коли його знищити. І не треба бути лицеміром. А треба добре прочитати апостола Павла,
який каже: «Нехай любов ваша буде нелицемірна, ненавидьте зло і любіть добро». Чи так робив Яворський? Ні. Тому Петро, просячи його, знав, на який шлях він веде Україну разом із Яворськими. А Пилип Орлик опинився в пастці між двома людьми діаметрально протилежних шляхів, між дорогою свого навчителя Яворського і дорогою видатної постаті гетьмана Івана Мазепи. Як шлях Пилипа Орлика стелився до гетьмана Мазепи, власне, це ми зараз з вами з'ясуємо. Отже, кілька слів, звісно, що дуже стисло, кілька слів про його діяльність і про вихід на глобальну дорогу державотворення, але національного державотворення. Ми не маємо підміняти під поняттям держави будь-що, бо ми будемо захищені в державі тоді, коли вона буде національна. І Орлик це розумів. І я вам це зараз доведу. Отже, спочатку Орлик був консисторським писарем Київської митрополії, тобто він працював, власне, в релігійному середовищі. А релігійне середовище тоді формувало основні ідеологеми, основні ідеологічні посили. Тобто, чия віра, того і влада, кажуть древні. Потім це було перефразовано і сказано, чия мова, того й влада. Далі, 23 листопада 1698 року, у житті Пилипа Орлика сталася визначна подія, до якої прагне кожна людина, бо ми приходимо в цей світ, щоб любити. Він одружився із Ганною, донькою полтавського полковника Павла Герцика. І саме це одруження з донькою полковника Павла Герцика завело його в аристократичне коло козацьке. Нам треба наголошувати на тому, наскільки Україна того часу і попередніх часів, починаючи від часів Богдана Хмельницького, була високоаристократичною гетьманською державою, шляхетською державою, становою державою. І це дуже природно. Це те, що в українців постійно забирали. І якщо говорили, то говорили лише про Січ, начебто про низове козацтво, яке представляло низький рівень суспільних станів. Україна існувала в різних стратах і за цілком природної ієрархії – від найнижчого стану до стану шляхетного і аристократичного. Це одруження лише підсилило той аристократизм, який носив у собі Пилип Орлик як син воїна. Воїна, який загинув у війні під Хотином. Отже, за рік народилася у них донечка Анастасія. Наголошу, що шлюб був дуже міцний. У шлюбі подружжя було надзвичайно щасливе, хоч я намагаюся уникати у наших студіях на тих особистісних моментах, бо я вважаю, що не завжди ми маємо право заходити у це зачароване коло дуже близьких взаємин видатних постатей. А далі народився син. Син дуже знаковий у долі Пилипа Орлика і у долі України. Син Григор, якого хрестив гетьман Мазепа, а це означає, що Пилип Орлик був в особливо близьких стосунках із гетьманом Мазепою, і якщо він став хрещеним батьком його сина, син не похресник, це неправильна форма, син став хрещенником, той син, який згодом став генералом французької армії і довіреною особою французького короля Людовіка 15-го. Ось такий кульбіт історії родини Орликів. Надбали вони згодом ще трьох синів і п'ятеро доньок, але коли чоловік змушений був покинути Україну з політичних міркувань, бо йому, звісно, що загрожувала смерть, то дружина, як кажуть історики, особисто я цього спеціально не перевіряла, але довіряю працям наших істориків, хоч далеко не всіх, зупинилася у Станіславові з донькою Варварою та Марією. Наші гетьмани – неймовірно обдаровані люди. Це представники високого інтелектуального середовища. Тому цілком природно, що Орлик, який закінчив Києво-Могилянську академію, вправувався у віршуванні. Тоді навіть по-іншому не могли люди цього і сприймати. Як? Ти закінчив Могилянку і ти не вмієш писати вірші? Тому Орлик – його твори входять у
цей золотий фонд барокової української літератури і, зокрема, дві збірочки його «Алцит російський», збірочка, яка виходить у Вільні в 1695 році. Я хочу, щоб ви звернули увагу на назву цієї збірочки. Ось ми маємо вірш у вигляді герба Мазепи. Це панегірик Мазепі за переможну війну Москви над турками, а також за пожертви на церкви. На чому б я тут хотіла наголосити? Ви звернули, мабуть, увагу на назву цієї збірки «Алкіт» чи «Алцит» за різними джерелами російський. Російський – це означає «руський», тобто греки так перекладали назву нашої держави. Назва нашої держави грецькою мовою «Русь» звучала як «Росія». І похідник – прикметниковий або етноад'єктив, вибачте за філологічний термін, звучала, власне, як Росія, російський. Тому Орлик, який володів, звісно, що староукраїнською мовою, а крім староукраїнської мови, він знав ще щонайменше 5 європейських мов, саме тому цю збірочку так і назвав. Вони украли у нас назву нашої держави, Росія, і украли назву навіть мови – російський, чи, як вони кажуть, руський. Ще одна збірочка, а саме панегірик, який тоді був в особливій моді і пошануванні, це панегірик на честь шлюбу ніжинського полковника, але не просто ніжинського полковника. Цей ніжинський полковник був небожем гетьмана Мазепи. Це означає, що взаємини з Мазепою щоразу були щільніші і стільніші Івана Обідовського та Ганни Кочубеївни, доньки майбутнього судді Василя Кочубея, цього Василя Кочубея, який напише згодом доноса на гетьмана Мазепу. Петро не повірить у цей донос, стне Кочубеєві голову, а Мазепа піде зовсім іншим шляхом, ніж цього б хотів Петро. Також написав він і епітафіон на честь митрополита Ясинського, постать теж, звісно, що неоднозначна, тому що служила тоді вже в Московській церкві. Якими мовами писав Пилип Орлик? Латина, польська, пересипував французькими словами, щоденник, зрештою, написаний його французькою мовою і з величезною кількістю латинських краплень, які не так просто, до речі, відчитати. Далі стається ще одна знакова подія у його житті, яка, власне, виведе його на шлях гетьманування. 708 року, у 36 років, він стає генеральним писарем. Що таке генеральний писар, якщо це трансформувати у сучасну систему владної ієрархії? Це прем'єр-міністр, це очільник уряду. Тобто це друга персона після гетьмана. Отже, у 36 років він володів селами довкола Батурина, Ніжина, Гадяча. Дружина додала ще з послугу землі на Полтавщині. Тобто маємо наголошувати на тому, що українська еліта, українська шляхта, українська аристократія – це були багаті люди. І це дуже добре, що вони були багаті люди. Поряд із небожем Мазепи Андрієм Войнаровським він чи не єдиний був посвячений в те, що кардинально вплинуло на наш історичний розвиток, а саме в таємні плани Мазепи відступитися від Петра І і стати до спілки із королем Карлом XII, а також із польським королем Станіславом Лещинським, аби вирватися із Петровсько-Московської орди. В 706-707 році саме через Пилипа Орлика гетьман Мазепа проводить таємне листування через княгиню Дольську із польським королем Степаном Лещинським, який, увага, разом із Мазепою напрацьовують новий формат державного існування України. Це дуже важливо нам знати, тому що вони повертаються до Гадяцького трактату, до існування конфедерації, а саме конфедерації трьох держав – України, Польщі і Литви. Мазепа відкриває
свої плани Пилипові Орлику з 17 вересня 1707 року. І на екрані ви можете побачити, що про це каже Мазепа, і посмакувати стару українську мову того часу. Для общого добра матки моєї отчизни, бідної України, всього війська Запорозького і народу малоросійського, це не означає, що тут є прикметник малий, не маю часу вже це пояснювати, і для підвищення і розширення прав і вольно військових, хочу тої при помощі Божій чинити. Якщо там написано «о», Божий і військових, це не означає, що його читали як «о». Потому гетьман поцілував Христа і заприсягнув на вірність і на зраду собі Пилипа Орлика. Так вони присягнули один одному служити завше. Український гетьман припинив будь-які свої обов'язки служити тиранові Петру 7 листопада 708 року. І коли Карл XII ішов на Москву через Україну, Мазепа разом із Пилипом Орликом повернули свої війська до Карла XII, перейшли на бік шведів, з ними пішло близько 3000 козаків і провідних членів старшини, а також військо Запорозьке. Це закінчилося дуже трагічною для нас Полтавською битвою, і Пилип Орлик, і гетьман Мазепа опинилися на еміграції в липні 709 року, дісталися до міста Бендер, дуже знакова назва, міста, яке належало тоді до Ісманської імперії. І коли Мазепа відійшов у вічність, треба було обирати гетьмана. Півроку цього не робили, і ось нарешті за півроку гетьмана обрано. І тут стається ще одна історична подія. Хоч що скажеш про гетьмана Пилипа Орлика, відразу історична подія. 5 квітня 1710 року під Бендерами на Старшинській раді гетьмана Пилипа Орлика, перепрошую, обирають гетьманом і ухвалюють документ. Цей документ, який стає першою у світі європейською конституцією. Документ, що складається зі вступу і 16 статей, що відомий як Конституція Пилипа Орлика або Бендерська Конституція. На екрані ви можете побачити назву цього документа, назва «Розлога Велика», спершу староукраїнською мовою, відтак латинською мовою. Цей документ написаний двома мовами – староукраїнською і латинською. Далі хочу наголосити, ось ви цю назву можете зараз бачити, але після цієї цитати на екрані з'явиться ще одна думка нашого історика пана Струкевича, який дуже слушно каже, що навіть якщо з давнини тих часів до нас не дійшла би жодна історична пам'ятка, тому що і Катерина II, і Петро І, і інші московські звіри кардинально знищували наші історичні архіви, то якщо би збереглася лише Конституція Пилипа Орлика, то з неї би ми робили висновок про глибину мислення і свободолюбності нашого великого народу. Якщо б вдалося знищити чи сфальсифікувати всі документи з історії України Гетьманщини, то однієї Конституції, її латиномовного варіанту, який в нас спершу був відкритий, а староукраїнський був закритий, вистачило б, щоб відновити рівень і сутність оцінок українською елітою природи тогочасного світу, українського суспільства, власних місця і ролі у них. Отже, шановне панство, наголошу на тому, що ця конституція, це страшно навіть собі уявити, прийшла до нас аж за щонайменше 298 років. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, що її варіант староукраїнською мовою для нас було відкрито аж у 2007 році, якщо я не помилилася. А надруковано ще за 2 роки згодом. Ви уявляєте, наскільки ми втрачаємо, коли так довго не знаємо того, що було записано у засідничих історичних пам'ятках. І на екрані виведемо вам лише найважливіші думки із Конституції Пилипа Орлика. Що ж це було? Щоб ви були абсолютно переконані в тому, що це перша європейська конституція. Це була угода між гетьманом і старшинами. Це був розрив з Москвою і протекторат Швеції. Це було проголошення республіканського устрою, що обирав і обмежував владу гетьмана. Це були права і привілеї запорожців. Це була державна релігія православ'я, але вихід
із московського підпорядкування. І це чи не перше в Європі поділ влади на законодавчу, виконавчу і судову. Зрештою, 10 травня 10-го року шведський король затвердив обрання Пилипа Орлика гетьманом і підтвердив гарантії самостійності України. Але Пилипові Орлику не вдалося ту самостійність втілити, тому що тодішні взаємини з Туреччиною і тодішні взаємини із Московією були надто складні. І Туреччина, хоч і зусиллями українців виграла битву під Прутом, так і підписала Прутську угоду, це не гарантувало Орликові панування на правобережній Україні. Бо правобережну Україну треба було відвоювати у кого? У Польщі. Натомість лівобережна Україна внаслідок домовленостей між Туреччиною і Москвою опинилася під Москвою. Ось така трагедія. І завершимо, напевно, останньою думкою гетьмана, який понад 30 років був на еміграції і шукав різні шляхи до різних європейських урядів, чи це англійський, чи це шведський, чи це німецький, чи це французький, і кричав на цілий світ про самодостатність української держави. Так от, ми знаємо, що природним правом, от, власне, те, що ми сьогодні робимо, природним правом є визволятися від гноблення. Це природне право бути вільним. І трудитись, оце, власне, те, що ми робимо зараз, і трудитись, аби повернути те, що несправедливістю та переважною силою було у нас забрано, як оце зараз забрано Крим, і як оце зараз окуповано частину українських територій. Всім відомо, як трактовано у нас у Московській імперії. І щойно 2011 року, за 269 років, ми спорудили пам'ятник гетьманові, який став автором першої європейської конституції. Слава нації, смерть ворогам. Пам'ятаймо, якою дорогою ціною ми здобували і здобуваємо нашу незалежність.